Візілотан комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей. Відповідальності не уникнути. Ордер на арешт за наказ гатити по цивільних отримав генерал повітряних сил РФ. Про це під час візиту до Ахмадиту заявив головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан. Там він ознайомився із деталями досудового розслідування разом із своїм українським колегою Андрієм Костіним. Йдеться про трагедію 8 липня. У ранок того страшного понеділка пілоти російського бомбардувальника Ту-95 вгатили по українській дитячій лікарні стратегічною ракетою Х-101. Тоді в Ахмадиті лікувалися понад 600 пацієнтів. Внаслідок ракетного терору загинули двоє людей. Молода лікарка та дідусь одного із пацієнтів. Дев'ятеро дітей постраждали. На підставі зібраних доказів, зазначеному представникові командування військ країни-агресора, повідомлено про підозру, порушення законів та звичаїв війни, поєднана з умисним вбивством, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Максимальна санкція за цей злочин передбачає покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Раніше також судді Міжнародного кримінального суду видавали ордери не тільки проти президента Путіна та пані Львової Білової. Крім того, є ще 4 ордери на арешти, видані у зв'язку з ракетними атаками на енергетичну інфраструктуру.